Ми вже можемо підбивати підсумки управління за цей рік. Скажіть, будь ласка, чи змінилися основні напрямки роботи управління, яке ви очолюєте? На сьогодні, як ми бачимо, питання, якими опікується управління, це два основних питання. Це оборонна робота, яка наразі сьогодні стоїть гостро, як на території Сумської області, так і в державі. Так і це робота взаємодія з правоохоронними органами, вдосконалення безпеки на території Сумської області. Тобто в цьому напрямку і в питання оборони, і в питання правоохоронної роботи в 2019 році проведено ряд заходів, які ми можемо сказати, що провели успішно. Коротко остановимося на питаннях по кожному розділу роботи. Що стосується на сьогоднішній день оборонної роботи, то Сумська область – це та область, яка постійно вдосконалює свої навички і втілює заходи в питаннях обороноздатності Сумської області. Як ми знаємо, що в минулому році Сумська область підпала як одна не за багатьох областей, в якій було введено військовий стан, і ми побачили як свої прорахунки в роботі, і так і свої досягнення. І нам це, і також ми завдяки цьому поставили собі завдання, вже над якими будемо працювати в 2019 році. Я вам скажу, що ми їх успішно виконали, ті завдання, які поставили. Тому хотів би остановитись коротко на кожному з тих завдань, які ми вже зробили в 2019 році. Це, по-перше, було проведено злагодження підрозділів бригади Сумської територіальної оборони. Відбулося одноденні перевірочні збори в рамках єдиного офіцерського стрілецького дня, явка склала 100%. Тобто це один із показників, коли ми в минулому році почали проводити ці навчання, то десь було явка 80%, що були прорахунки, мінуси, але в цьому році вже явка стала 100%, і це можемо сказати, що бригада працює і може захищати нашу Сумську область. З військовослужбовцями, які мають гострі дефіцитні військово-облікові спеціальності, проведені додаткові навчальні збори терміном на 20 діб. Відпрацьовано оперативне встановлення блокпостів. Коли був введений військовий стан, ми стикнулися з такими питаннями, що ми були готові виставляти блокпости. Були і люди, але не було матеріальної бази для організації несення служби на таких блокпостах. Блокпости не були оборудовані відеокамерами, блокпости не були оборудовані елементарними засобами, такими як буржуйки для опалення та інші засоби, які необхідні для реального побуту. Тобто наразі ми розробили разом з військовим обласним комісаріатом, з правоохоронними органами, зі Службою безпеки типові блокпости. І вже в цьому році кожен район має у нас типовий блокпост виїзний, який при будь-якій команді, при будь-якій загрозі може в найкоротший час виставитись на тих чи інших межах, де необхідно буде їх виставляти. Тобто це дуже велика робота в цьому напрямку проведення. Я вважаю, що воно необхідно. Також посилено охорону державного кордону та режиму в пунктах пропуску. Проводились додаткові заходи з метою недопущення в Україну осіб, які б могли
бути причетними до провокаційних та неправомірних дій. Також завдяки таким заходам біля 500 осіб не було допущено на територію України. Це через ті пункти пропуску, які дислокуються в Сумській області. Проведено в готовність 76 захисних споруд. Посилено охорону державної таємниці, попереджено проведення кібернетичних атак, посилено протидію проведення спецслужбами Російської Федерації інформаційних акцій дезінформаційно-деструктивного впливу, посилено охорону важливих об'єктів. Тобто така робота спільно проводилась зі Службою безпеки України. Також ми постійно вдосконалюємо свої навички і спільно з Сумським обласним військовим комісаріатом за участю командування сухопутних військ Генерального штабу під керівництвом голови обласної державної адміністрації в області проведено у 2019 році 7 командно-штабних навчань. Тобто, що дали змогу нам вдосконалити свої навички. Також особлива увага приділялась і навчанню наших співробітників, які нам підпорядковані на рівні районів, на рівні міст, на рівні ОТГ. Тобто, було ряд навчань, з ними проведено нашими співробітниками. Хотілося б забезпечено підготовку та проведення призову громадян на строкову військову службу. У нас в цьому році пройшло два, це весняний призов і осінній час триває до 31 грудня. Тобто в цьому році, якщо порівнювати з минулими роками, то указом президента були продовжені призови. Раніше вони тривали 2 місяці, то в цьому році вони тривають по 3 місяці. В цьому році більше 1000 осіб призвана. Ну, Сумщина завжди виконувала поставлене завдання, поставлений план, і цей рік не є винятком. І це спільні зусилля і ваші, і з облдержадміністрацією, і з головами ОТГ, і з військовими. Як ви працюєте в цьому напрямку? На цій посаді третій рік, і за 3 роки нам вдавалося постійно виконувати всі призовні кампанії. Потрібно було вивчити проблематику цього, тому була неякісна взаємодія між, наприклад, в районі, між поліцією, між військовим комісаріатом, між містом, між місцевою адміністрацією. Кожен вважав, що це не його питання, кожен вважав, це не головне. І таким образом, як кінцевий результат, вони не виконували ці призовні кампанії. Як прикладом цього, минулі призови, якщо брати на території Сумської області, в місті Суми, місто Суми також не виконувало. Завдяки, ми ще раз в цьому році переглянули всі позиції, які вони мають. Був поміняний військовий комісар міста Суми. Ще раз під керівництвом Бошаша Івана Семеновича, так як він є головою обласної комісії призовної, переглянули проблемне питання, налагодили між всіми взаємодію, і як ми бачимо результат, вже весною вони виконали на 100%, і зараз ось 2 тижні триває до кінця року. По тим даним, що у нас є, ми маємо всі шанси виконати теж цю призовну кампанію на 100%. Скажіть, будь ласка, чи змінились, можливо, умови проходження строкової служби? Які переваги? Ні. Розмір грошового забезпечення? Умови проходження служби не змінились. Юнаки призиваються до лав Збройних сил від 18 до 27 років. Якщо це мають вищу освіту, проходять службу 1 рік, якщо не мають вищої освіти, 1,5 роки.
такі молоді люди, які призиваються, не залучаються до операції ООС або ОТО раніше називалось, вони безпосередньо проходять службу у військових частинах, тому за ними залишається робоче місце. Також на першому році виплачується заробітна плата біля 10 тисяч. Тому всі переваги, які є, вони залишаються. Як ми знаємо, наразі в державі є законопроєкти, які хочуть перевести службу за контрактом, щоб вся служба була за контрактом, це обговорюється, щоб юнаки призивалися, якщо з 18 років призиваються, це за згодою юнака або батьків, а з 20 це їх обов'язок. Тобто, зараз розглядається питання, щоб з 18 років призивалось як обов'язок. Як було, звісно, раніше, колись таке було. Також служба за контрактом, якщо брати в минулому році, ми за контрактом в області було 900 осіб, в цьому році 1992 особи було призвано за контрактом. Тобто ця робота також покращується, і умови несення служби є прийнятними, заробітна плата в військових частинах, тому люди йдуть служити і приносять користь нашій державі. Також нам вперше в цьому році вдалося налагодити комунікацію між владою, місцевими військовими формуваннями Сумщини, запустити проєкт «Військова преса». Тобто ті основні напрямки розходяться між солдатами, офіцерами. Ну, як ми знаємо, що не у всіх ділянках, не у всіх містах є інтернет, де вони могли змогу ознайомлюватись з тими інноваціями, які зараз є в суспільстві. Тому я вважаю, що питання обороноздатності постійно стоїть на контролі керівництва обласної державної адміністрації, і ми як управління робимо все, щоб на території Сумської області панували мир та безпека. Чи вирішується питання із забезпеченням житлом військовослужбовців, і яка фінансова сторона теж немаловажна в цьому? Сумська обласна державна адміністрація на сьогодні не стоїть осторонь тих проблемних питань, які сьогодні виникають у військових частинах, які дислокуються на території Сумської області. Так, з обласного бюджету, з районних бюджетів в цьому році біля 6-7 мільйонів було виділено для підтримки наших військових, які дислокуються на території Сумської області. Це і наша 58-ма окрема механізована бригада, це і 27-ма реактивна артилерістична бригада, 91-й полк інженерно-саперний. Також нацгвардійці, це три військові частини, які сьогодні дислокуються на території Сумської області. Тобто, кожній військовій частині була надана допомога, і це дало змогу покращити умови несення служби, покращити умови перебування. І я хочу сказати, що ми не тільки допомагаємо військовим частинам, які дислокуються безпосередньо на території Сумської області. Також зроблено ряд виїздів на схід нашої держави, де ми також допомагали нашим бійцям з Сумщини. Разом з волонтерами надавали гуманітарну допомогу, концертні програми возили, тобто підтримували і там на сході наших військовослужбовців. Що стосується квартирного питання, то в цьому році це питання також вирішувалось. І я хочу сказати, що коли організовувалось
в 14-х роках наша 58-ма окрема бригада з дислокації міста Конотоп, то вони проживали в військових палатках, коли була ротація військових зі сходу на сюди, до міста Конотопа, то не було ніяких умов. То сьогодні ми можемо сказати, що в 19-му році було відкрито два гуртожитка уже сучасні гуртожитки, які обладнані всіми необхідними, це і забезпечені тими ж стиральними машинками, там плитами, повністю меблірована, і де військовослужбовці можуть проживати і комфортно себе відчувати. Також таким житлом було забезпечено 125 осіб. Я вважаю, це, ну, це спільна робота, спільна з Міністерством оборони була проведена. Якщо говорити про взаємодію з правоохоронними органами, наскільки ефективна є ця робота, особливо зараз в період такого реформування правоохоронних органів? На сьогодні питання правоохоронної роботи на виконання закону України про місцеві державні адміністрації, це пункт 6, пункт 25, пункт 39, забезпечення законності та правопорядку є актуальним питанням, так як Сумщина є, перебуває, є прикордонною областю, це 363,8 кілометрів кордону з Російською Федерацією. Також на території Сумської області Служби безпеки все ж таки діє ще жовтий рівень антитерористичної загрози. Тому ми повинні постійно працювати в цьому напрямку, щоб наші люди комфортно себе відчували та безпечно себе відчували. Тому одним з таких напрямків роботи хотіла б відзначити, що в обласній державній адміністрації розпорядженням голови обласної державної адміністрації створений штаб, який в галузі законності та правопорядку та обороноздатності Сумської області. До цього штабу увійшли всі керівники правоохоронних органів. Штаб засідає не рідше одного разу на тиждень. Це колегіальний орган, який також сюди входять до штабу командири військових частин. Тому під керівництвом голови обласної державної адміністрації вирішується дуже багато питань, які виникають на напрямку безпеки, взаємодії правоохоронних органів. В цьому році було біля 40 проведено таких засідань. Основними питаннями, які ми розглядали на цьому штабі, це криміногенна ситуація в області, організація та проведення призову громадян на військову службу, стан відбору громадян для проходження військової служби за контрактом, ситуація вздовж державного кордону, визначаються проблемні питання, пов'язані з ефективною протидією злочинності, профілактикою надзвичайних ситуацій, відпрацювання та альтернативні шляхи та методи їх подолання, а також ряд інших важливих для життєдіяльності регіону питань. Тобто колегіальний орган, всі питання, які необхідно, бувають такі питання, які в разі проведення, ну, є загроза яких-то надзвичайних подій, то цей штаб збирається негайно і колегіально приймаються рішення, як вирішити ті чи інші питання. Залишається питання щодо реформування правоохоронних органів. В 2019 році перша реформа правоохоронних органів розпочалась з Національної поліції, тобто
створення патрульної поліції. Ну, як ми бачимо, вона розпочалась з міста Суми. Вже в 18-19 рік вони розпочали, патрульні розпочали роботу по всій області, нашій Сумській області. Тобто дуже багато дуже питань виникало, але ну, ми вважаємо, що одна з успішних реформ в напрямку роботи правоохоронних органів. Так, да, вони навчаються, вони молоді, є і негатив, є і позитив, але ну, нічого поганого в цьому нема. Є тільки позитивні зрушення в напрямку роботи патрульної поліції. Якщо говорити про цей рік, що змінилось? В цьому році вони вдосконалились, стали, їхня робота була направлена на всю Сумську область. Якщо вони раніше патрулювали тільки по місту Суми, то вони зараз патрулюють по дорогах обласного значення по всій Сумській області. І як ми знаємо, що от якщо брати місто Суми, на в'їзді зі сторони Харкова поставлені в цьому році поставлені сучасні відеорадари, які фіксують вже скоростний напрямок. Тобто, якщо автомобіль, який заїжджає в місто Суми, перевищує, то вже є відеофіксація і автоматично фіксуються штрафи, автомобіль. Тобто, ну, в наступному році це планується вдосконалювати, і на всіх в'їздах будуть Суми, і не тільки в в'їздах, там на аварійних ділянках також будуть встановлені такі відеофіксатори. Які вимоги постають перед вами? Хотілося б зупинитись, це як позитивний приклад, а є негативні приклади, ну, для Сумщини, я маю на увазі, реформування правоохоронних органів, які після реформи нічого хорошого з цього, тільки мінуси одні. Якщо брати напрямок пенітенціарної системи, то в 2016 році ця служба також була реформована. В кожній області було окреме самостійне управління пенітенціарної служби в Сумській області. Я як колишній керівник управління в Сумській області пенітенціарної служби, мені, я на собі відчув, що таке реформування цих органів. Тому хотілося б зазначити, що основні напрямки, що вони повинні були зробити, це в пенітенціарних установах хотіли розатестувати особовий склад, тобто, щоб всі цивільні могли ходити до роботи з засудженим, охороняти там і таке далі. Тобто, після 3 місяців цієї реформи, це коли я звільнився, реформа розпочиналась, я в званні полковника, ми приїздили в Київ, мені кажуть, ви знімаєте форму, тому ви якісь там не такі в формах, ну, надо, ви ж повинні в цивільному ходити, тому що нова реформа, нові віяння, все буде добре. Ну, тобто ми їхали до міста Києва на наради в формі, там передівались в цивільний одяг, костюми, йшли на наради, типу ми там якісь цивільні особи, це полковники, генерали, там со всіх. Пройшло буквально 3 місяці. Що ми маємо? Люди, ну, молоді люди, наберемо молодих юристів, будуть працювати, все. Для того, щоб стати офіцером, ми навчались там. Я, наприклад, 3 роки навчався в Чернігівському вчені внутрішніх справ, 3 роки, і 6 років Академія Ярослава Мудрого. Тільки після того ми якісь знання набули. Тобто молодий юрист, який закінчив
І нам вже давали офіцерське звання, і ми знали, куди ми йдемо працювати. Тобто молоді юристи, як ми бачимо, не прийшли працювати в цю систему. Тому що, якщо це цивільна особа, на них не будуть розпространятися соціальний захист. Це 25 років відслужив, ти маєш право піти на пенсію за вислугою років, там, і так і інше. Ти не отримуєш звання, ти не отримуєш других там. Тому, а працювати просто цивільному юристу, він краще піде працювати в якусь адвокатську контору, чим піти цивільному юристу працювати в ті умови, і він буде там цивільним працювати до 65 років. І це ж ну, нереально просто. І люди побачили, що реально люди, одні уходять, а другі ж не приходять. Тому вони міняють цю реформу. Це перший пункт реформи був. І все ж таки треба атестовувати особовий склад, це не можна такого робити. Дійшло, що знову почали запрошувати на службу атестованих співробітників. Але спеціалісти з системи дуже багато за цей час пішло. Тому ті, які ще могли працювати, ті могли, які свої знання вдосконалювати в роботу, вони ушли. І що ми маємо, це великі некомплекти в пенсіонерних установах. Заробітну плату не підвищили, некомплекти, нові люди не йдуть. Управління в Сумській області немає, управління в Харкові знаходиться. Тобто опікуватись установами в області нікому. Почали закривати установи, так звана консервація. Консервація – це таке, я зараз законсервую. Це така у нас установа, Шостинська управна колонія номер 66, законсервована. Зараз приїхати в ту же 66-ту установу, Шостинська управна колонія номер 6, вона законсервована в умовах реформи. Ні, там же перебувають ув'язнені? Нема там ув'язнених. А, немає? Ув'язнених вивезли. А куди їх перевели? Кудись? Їх перевели на такі ж режими відбування покарання. Наприклад, у нас в Полтаві такий режим, в Сумська управна такий же режим середнього рівня безпеки, і в Харківській області, то їх розподілили по цим установам. А її законсервували, і вона знаходиться під охороною. Якщо брати напрямок реформування, яке сьогодні проходить в фіскальних органах, то ми побачимо, що в цьому році реформована була наша сумська таможня. Як вона реформована? Розділили сумську таможню, хоча вона є найбільшою прикордонням з Російською Федерацією. Тобто створена північну, яка відійшла в підпорядкування Чернігова, туди війшла пости Дружба, Шостка, Бачівськ, Катеринівка і Слобожанську. Це місто Суми, Білопілля, Юнаківка, Велика Пісарка, Тарамни, які увійшли в підпорядкування до міста Харкова. Тобто в Сумській області таможні нема. Частина таможні підпорядкована міста Харков, частина таможні підпорядкована міста Чернігова. А з чим це пов'язано? Це пов'язана постанова Кабінету міністрів в напрямках реформування таможні. Номер 858 від 2 жовтня. Звичайно, нами і головою обласної державної адміністрації, виконуючим обов'язки Іриною Купрейчик, було ініційовано робочу нараду разом з нашими народними депутатами з цього питання. Також ми направили ряд звернень до Кабінету міністрів. Ірина Купрейчик особисто їздила до прем'єр-міністра України, щоб цього не робили в Сумській області. І також були направлені листи як до Офісу Президента, так і до інших
з метою того, щоб що позиція Сумської області проти такого реформування. Також нами було підготовлено звернення до обласної ради. От сесія у нас буде 20-го. В 20-х числах теж буде виноситись питання на розгляд звернення до Кабінету міністрів з метою залишення Сумської таможні. Найважливіше в вашій роботі – це безпека людей, так? Які заходи проводяться в цьому напрямку? Чи передбачаються кошти на реалізацію програми «Безпечне місто»? Як вона реалізується? Як буде реалізуватися в подальшому, в наступному році? На сьогодні в області діє програма «Правопорядок». Ми можемо з певністю сказати, що вона реально діє, а не є просто на папері, тому це реальна підтримка правоохоронних органів. Тому, як ми знаємо, на сьогодні є все ж таки недофінансування з держбюджету. Тому в області розроблена програма «Правопорядок» на 2016-2020 роки. Вона реально діє. З обласного бюджету було виділено понад 3 мільйона для підтримки правоохоронних органів. І з бюджетів районних рівнів, місцевих бюджетів було виділено понад 12 мільйонів на правоохоронні органи. Тобто, я вважаю, ця програма не тільки діє в області, а завдяки нашим зусиллям нам вдалося зусилити увагу як міст, так і районів, що це потрібно робити, тому що безпека людей повинна стояти на першому місці, і ми повинні комфортно себе відчувати, ходячи по вулиці з дітьми та просто прогулюючись, знати, що ми є захищеними. Але у нас є проблемні питання в цьому напрямку. Це хотілося б, як і в інших областях, щоб у нас реально запрацювала програма «Безпечна область, безпечне місто». Тому ми собі на наступний рік ставимо таке завдання, щоб до кінця наступного року ми вже реально в цьому напрямку область запрацювала, щоб люди, які мають наміри вчиняти злочини, вони знали, що Сумська область захищена, і де б вони, це, ну, бувають розбійні напади, відкрите заволодіння майном, тобто це ж все фіксується на ці камери, і правоохоронні органи більш якісно можуть розкривати злочини по гарячим слідам. А де ці проєкти вже реалізуються? В яких областях? З кого будете брати приклад? Наприклад, я особисто разом з керівництвом обласної державної адміністрації виїжджали в місто Київ. Ми бачили, як ця програма працює в місті Києві. Якщо деякі злочинці думають, що вони поїдуть в місто Київ і сховаються, і думають, що дуже велике місто сховаються потоки людей, то це велика помилка. Там дуже сучасні відеокамери встановлені. При в'їзді в місто, якщо це автомобільний транспорт, негайно фіксується номер, подається сигнал на сервісний центр. Там у них спеціальні сервісні центри створені. І одразу програма вибиває, що такий-то автомобіль прибув до міста Києва. І одразу сигнал передається автоматично до органів поліції. Тобто, якщо це людина просто заходить в метро, то там також встановлені такі фейстайми, що фіксують обличчя і передаються точно так аж на ситуативний центр, і негайна передача йде в поліцію. Тобто людина попадає в метро, сигнал поступає в поліцію, і поліцейські затримують так, як вона вже зайшла в метро, і це все фіксовано. Тобто, якщо така програма буде працювати
на території Сумської області, а саме в місті Суми. Я не скажу, що вона ніде не працює. В цьому році, я вам скажу, що нам вдалося встановити станом на 16.12.2019 року на території Сумської області встановлено 1239 камер відеоспостереження. З них 120 встановлено у 2019 році. Витрачено понад 6,5 мільйонів. Як позитивний приклад, на території Сумської області можна привести це місто Конотоп та Конотопський район. Тобто в цьому році там були встановлені сучасні камери відеоспостереження з фіксацією номерних знаків і обличчя. Тобто я вважаю, це таке досягнення. А якщо брати місто Суми, то ця програма у нас зовсім не працює. Угу. Тому, були якісь домовленості з ними? Але на сьогодні було створено робочу групу під керівництвом заступника голови обласної державної адміністрації Івана Семеновича Боршаша, розпорядженням голови обласної державної адміністрації, де ця група збиралась. Туди увійшли всі колеги від правоохоронних органів, ми безпосередньо і місто Суми. І ця група безпосередньо працює по створенню такого безпечного міста в місті Суми. На сьогодні є вже певні домовленості, є певні розрахунки бюджетні, що в наступному році ця програма запрацює і вже місто Суми реально виділяє під цю програму кошти і заложило в бюджет на наступний рік. Тому сподіваємось, що ця програма буде працювати в місті Суми, тому це дуже-дуже потрібно на сьогодні, і вона дасть змогу нам дійсно допомогу правоохоронним органам в розкритті злочинів. Тому ми таке завдання собі ставимо на наступний рік. Хотілося б підвести підсумку, що безпека громадян – це перше питання, яке знаходиться на контролі сьогодні у керівництва обласної державної адміністрації, в управлінні взаємодії. Ми постійно працюємо над собою, ставимо собі завдання і виконуємо їх. І завдяки тому на території Сумської області протягом 2019 року недопущення будь-яких серйозних надзвичайних подій, також недопущено терористичних актів та будь-яких інших проявів, негативів,